У повсякденному житті люди із вадами опорно-рухового апарату навряд відчувають себе комфортно. Інфраструктура Тернополя у своїй більшості не пристосована, принаймні, для вільного пересування інвалідів на візках. Це обмежує їх та тримає у чотирьох стінах. За останні роки на Тернопільщині, кажуть люди з обмеженими фізичними можливостями, пандусів стало більше, та більшість з них називають пародією. Навіть якщо інвалід зможе самостійно взятись за поручні і підтягтися, то однаково не зможе виїхати до гори через крутість нахилу пандуса. Не пристосовані для таких людей і житлові будинки. Є така норма простенька. Для інваліда житло повинно бути на першому поверсі з окремим доступом. Цього в Тернополі немає ні в одному будинку. По крайній мірі, я не бачу, може, один-два, може, нема. Понад 50 тисяч людей з обмеженими можливостями живуть на Тернопільщині. Проте питання безперешкодного доступу до об'єктів соціальної інфраструктури стосується не лише їх. Питання безперешкодного доступу стосується не тільки інвалідів. Воно стосується людей похилого віку, бо людині похилого віку краще пройти пологими сходами, пологим пандусом, аніж пройти тими ж високими сходами, це складно, вагітним жінкам, батькам, які перевозять дітей на дитячих колясках, особам з тимчасовим порушенням здоров'я. Під час розроблення проєктів будівництва, каже Юрій Олійник, варто врахувати можливість переходу від сприятливого до універсального проєктування. Відтак, до будь-якої частини будівлі доступ буде мати кожен. Наприклад, стандартні, але ширші двері виявляються зручними як для людини в інвалідній колясці, так і для особи, що несе в руках сумки, так і для матері з дитиною, яка часто не може зайти з візочком в під'їзд, в будинок. А якщо б ми розширили ці двері на 15-20 сантиметрів, я думаю, що забудовник би не збіднів, і всім би було зручно. От таке універсальне проєктування практикується в Європі. І я думаю, що нам також варто на це звернути увагу. Часто забудовники, кажуть в інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю, не виконують вимог, передбачених законодавством, в першу чергу щодо доступності житла для людей з обмеженими фізичними можливостями. За недотримання державних будівельних норм, каже Юрій Олійник, передбачений штраф у розмірі від 90 мінімальних заробітних плат, а це близько 100 тисяч гривень.